Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІнТВ», програма «Про важливе». Сьогодні у нашій студії Ольга Хома, начальниця управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олю, розпочався новий навчальний рік, так, маємо нового міністра освіти і науки. На що хотілося б звернути увагу? І в першу чергу, я думаю, напевно, всіх цікавить, чи продовжуватиметься освітня реформа і які плани зараз на черзі? Так, дійсно, розпочався новий навчальний рік. Переважна більшість педагогічних працівників десь переживала і співпереживала, чи надалі продовжуватиметься реформа системи освіти. В першу чергу ми говоримо про нову українську школу і саме про початкову ланку. Я думаю, що кожен з нас бачили звернення нової міністерки освіти, яка говорила про те, що в пріоритеті є і надалі реформування системи освіти і саме впровадження стандарту початкової освіти. Тобто ми можемо говорити на сьогоднішній час, що реформа освіти впроваджуватиметься, і можемо говорити навіть про те, що обговорювалося питання і подальшого фінансування саме нової української школи. Це ми говоримо про матеріально-технічну базу навчальних закладів та підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які навчатимуть за новим стандартом. От, власне, якщо говорити про нову українську школу, то чи не виникало цього року будь-яких нюансів із матеріально-технічним забезпеченням, про яке ви згадали? Знаємо, минулого року десь в якихось районах були проблеми, так? Наскільки готові наші школи цього року? Хочу десь зазначити таких два моменти. Якщо ми говорили про попередній рік, більша частина наших підприємств не були готові до такої кількості забезпечення обладнанням навчальних закладів, адже ніколи такої кількості й не закуповувалося. Багато місцевих органів влади зіткнулися з ситуацією, коли не вміли і не готові були проводити тендера щодо закупівлі того чи іншого обладнання. Ми мали ситуацію, коли практично в останні дні року використовувалися ці кошти, прекрасно розуміючи, що ці кошти не були перехідними. Тобто, якщо до 1 січня їх не використали, значить 1 січня вони переходять у державний бюджет. Цьогоріч Тернопільська обласна державна адміністрація прийняла була зовсім інше рішення, і уся матеріально-технічна база закуповувалася на рівні області. Тобто, управління освіти і науки проводило тендера щодо закупівлі необхідного обладнання для нової української школи. Хочу зазначити, що усі тендера проведені були відповідно до вимог чинного законодавства. Разом з тим хочу зазначити, що вчасно, але знову ж таки постає питання місцевих органів влади. Хочу зазначити, що фінансування нової української школи проходить з двох бюджетів, тобто державного та місцевих органів влади. 90% – це державний бюджет та 10% – місцеві органи влади. 10% – це об'єднані територіальні громади та райони і 30% – це міста обласного значення. І знову ж таки, ми бачимо тут проблему, коли місцеві органи влади не виділяють 10% на співфінансування. Тобто на сьогоднішній час ми маємо ряд громад і районів, які на сьогодні не виділили це співфінансування. Тобто ми маємо ситуацію, коли проведений тендер, постачальник готовий довести нам необхідне обладнання, а ми не маємо чим оплатити, бо тільки державними коштами проведення фінансування ми не можемо. Ми маємо обов'язково мати як державний, так і місцеві бюджети. Тобто я можу говорити сьогодні про те, що об'єднані територіальні громади та райони, які станом до 1 серпня надали нам співфінансування, на сьогоднішній час отримали необхідне обладнання для нової української школи. Хто станом не зробив на 1 серпня, частково отримує те, що ми можемо проплатити, а те, що ми не можемо проплатити, чекаємо до фінансування. Як щодо малокомплектних шкіл? Говорилося про те, що їх потрібно закривати, дітей довозити спеціальними шкільними автобусами в інші населені пункти, більші. Скільки шкіл працює зараз в області, чи довелося якісь таки закрити?
З 1 вересня в нас розпочало функціонування 117 закладів загальносередньої освіти, з яких 147 – це є малокомплектні навчальні заклади. Це ми говоримо при різного ступеня учнів, тобто першого ступеня, де є менше 10 дітей, другого ступеня, де є менше 40 дітей, та третього ступеня, де є менше 100 дітей. Ці навчальні заклади вважаються саме малокомплектними. Якщо ми будемо говорити про першого ступеня заклади загально-середньої освіти, то особисто я не є прихильником їхнього закриття, адже ми говоримо про те, що маленькі діти мають бути якомога ближче до своєї домівки, це перше. І друге, хочу зазначити, що закриття таких навчальних закладів не несе за собою великої економії коштів. Найбільш економічно вигідно – це коли понижуємо в ступені заклади першого, третього або першого, другого ступенів. Тоді ми бачимо і економію коштів, в першу чергу, про яку ми неодноразово говорили, але разом з тим ми маємо і опиратися на доцільність закриття таких навчальних закладів, чи громади, чи райони мають можливість довозу цих дітей до інших навчальних закладів. Це перше. І друге, ми маємо розуміти, що цей довіз мав би бути безпечним. Чому неодноразово піднімалося питання інфраструктури, коли ми говоримо зараз про ремонт доріг, що в першу чергу мало би звертатися увага саме на дороги до опорних навчальних закладів або до великих навчальних закладів, де здійснюється підвіз. Адже прекрасно розуміємо, що тоді ми маємо і безпечний. До речі, хочу зазначити, що наш парк шкільних автобусів цьогоріч збільшився ще на 7 шкільних автобусів, і загальна потреба, скажімо, надалі, яка на сьогодні є і виявляють бажання закупівлі шкільних автобусів, становить уже 15. Хоча, можу сказати, з минулих 3 роки ми бачили набагато іншу картину, і за останні 3 роки ми закупили 67 шкільних автобусів. Якщо, власне, про освітній процес говорити, то знаємо, підручниками забезпечені, так, всі? Чи змінювалися якісь програми, чи є нюанси з якимись, можливо, конкретними класами? Ну, відверто сказати, не всі забезпечені на сьогодні підручниками усіма. Ми маємо 100% забезпечення підручниками 2 та 5 класи. Саме нової української школи, де ми говоримо про 2 клас та 5 клас, який не був забезпечений минулоріч підручниками інформатики. Але цього року ми ще маємо 2, скажімо, напрямки таких, це 6 та 11 класи, де не 100% на даний час забезпечені. Якщо говорити у відсотках, то найменший відсоток для 6 класу – це близько 30% забезпечення підручниками, та 11 клас на сьогодні має уже 75% забезпечення підручниками. Решта маємо планується десь ближчим часом? Тобто це буде протягом вересня? 11 клас – це обіцяють тиждень-два ми отримаємо усі, щодо 6 класу вони будуть трішки довше поступати. Яким чином мають виходити із таких ситуацій вчителі, як налагоджуючи навчання? Маємо розуміти, що ми маємо старі підручники, які можна використовувати в навчальному процесі, але разом з тим на Міністерство освіти на своєму сайті надало усі електронні підручники без винятку усіх авторів і усіх класів, які на сьогоднішній час є. Ми всі прекрасно знаємо, що наші діти володіють інтернетом, можуть спокійно відкрити сайт Міністерства освіти. Хочу зазначити, що цю інформацію розповсюджувало не тільки управління освіти, ми дали вказівку, щоб і навчальні заклади, і вчителі на своїх уроках, де немає на сьогоднішній час підручника, могли використовувати саме електронні версії. Якщо говорити про підсумки минулого навчального року і зовнішнє незалежне оцінювання, так, склали випускники шкіл таку атестацію, як можете оцінити їхні успіхи, результати нашої області в контексті загалом. України загалом? Так. Хочу зазначити перше, це цьогоріч ми мали рекордну кількість випускників або вступників, так, які зовнішнє незалежне оцінювання здали на максимальну кількість балів, тобто 200. Їх 11-ро. Насправді ці діти є успішними, були завжди успішними у навчанні. Вірю в
те, що вони стануть успішними і в подальшому, так, у вищих навчальних закладах. І вірю в те, що вони обрали ті професії, які, про які вони насправді мріяли. Якщо ми будемо говорити про загалом результати зовнішнього незалежного оцінювання, особисто для себе я робила аналіз по тих навчальних закладах, які минулоріч були останні в переліку, так, і найгірше, скажімо, здали зовнішнє незалежне оцінювання, то хочу сказати, що десь змінилися пріоритети в цих навчальних закладах, десь вони оцінили свої недопрацювання, і разом з тим вони зовсім зараз на іншому щаблі даного рейтингу. Але насправді можу говорити про те, що найбільш складна ситуація – це в закладах професійної освіти, які також на сьогоднішній час здають зовнішнє незалежне оцінювання. І тому у нас вже була нарада з керівниками навчальних закладів саме професійно-технічної освіти, де ми обговорювали і аналізували результати зовнішнього незалежного оцінювання, і де потрібно звернути увагу як педагогічним працівникам, так і самим керівникам. Якщо говорити про рейтинг Тернопільської області, хоча можу зазначити, що це не є основним показником рейтингу навчального закладу і не завжди ЗНО оцінює надання освітніх послуг навчального закладу, а може оцінювати послуги саме репетиторів, з якими діти займалися. І тому для себе особисто, для нарад, так, для розмов з керівниками я проводжу. Якщо говорити на загал, то місто Тернопіль має друге місце у рейтингу міст обласного значення. Якщо говорити про область, то ми посідаємо четверте, п'яте місце, в залежності від якого предмету. Є третє місце, ми займаємо по рейтингу тих чи інших предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Ви торкнулися теми професійно-технічної освіти, так? Що чекає їх цього року? І чому, як вважаєте, от низькі показники, так, були при вступі ЗНО в ПТУ? Від чого це залежить? Чи є зміни, яким чином вони будуть впроваджуватися? Завжди чомусь складається ситуація і враження про те, що у заклади професійної освіти йдуть випускники, учні закладів загально-середньої освіти, які не є успішними у навчанні саме у школах. Але є випускники, які можуть бути неуспішними у школі, а є досить успішними у закладах професійної освіти. Це перше. Друге, ми маємо розуміти, в який колектив педагогічних працівників попаде дитина також у заклад професійної освіти. Наскільки вчитель заохотить дитину до навчання, і вона може у цей період, саме цих 3 років, де вона навчається в закладі професійної освіти, досягнути таких успіхів. Може, це не будуть величезні успіхи, але вони будуть. Але, на жаль, я можу говорити про те, що побутує думка і говориться про те, що якщо в школі не навчили, то в ПТУ також не навчать. І, до речі, цієї думки притримуються працівники певні закладів професійної освіти. Тому і ми маємо такий результат. Наступне. Є важливим чинником того, що педагогічні працівники є такі, які говорять про те, що дитина не успішна тому, що в неї така генетика. То хочу зазначити для батьків і для педагогічних працівників, що дитини генетика закладається тільки 15%, а все решта здобувається протягом життя. І питання, якщо вчитель безвідповідально так віднесеться до своєї роботи, чи не втратить він здобуття тих освітніх, тих знань, які необхідні для дитини саме через того чи іншого вчителя. Чи змінюються програми зараз? Яким чином працюватимуть професійно-технічні училища? Знаємо, в минулому навчальному році ви нам говорили про те, що відкривають дуже багато майстерень, до прикладу. Навчально-практичних центрів, так. Хочу зазначити, що програми як такі не змінюються, але ми очікуємо також реформування саме професійної освіти. Разом з тим хочу зазначити, що відкриваються саме навчально-практичні центри, які мають дуже хорошу матеріальну базу для того, щоб наші
наші діти, наші учні здобували ті знання і мали ту практику, яку б вони змогли застосувати надалі у своїй праці. Тобто ми говоримо про якісного кваліфікованого робітника, який, вийшовши з закладу професійної освіти, міг працювати дійсно на сучасному обладнанні, яке він бачив і працював в навчально-практичному центрі. Минулоріч ми відкрили такий навчально-практичний центр у Кременецькому ліцеї професійному. Це зварників різного типу і монтажників освітлення у Бучацькому закладі професійної освіти. Це також нові сучасні навчально-практичні центри. Цьогоріч ми плануємо все ж таки також відкрити два навчально-практичних центри. Перший – це четверте училище міста Тернополя, де буде майстерня слюсарів нова, і сільськогосподарського призначення у Шумському професійно-технічному училищі, де небагато, немало виділено більше 10,5 мільйонів для придбання саме техніки сільськогосподарського призначення. Тендера вже проведені також, це безпосередньо заклад проводив, де закупляється два сучасних трактори, де закупляється сучасний комбайн, різні види обладнання причіпного, яке потрібно для цієї техніки. Знаю, Європак закуповується, тобто наші учні закладів професійної освіти, які навчаються в закладах сільськогосподарського спрямування, зможуть проходити там практику, зможуть навчатися саме на сучасному комбайні в першу чергу, адже ми давно їх не оновлювали, і це буде перший в історії Тернопільської області, напевно, з незалежності нашої, коли заклад професійної освіти має надсучасну техніку сільськогосподарського призначення. І діти матимуть вже такі можливості, відповідні до реалій нашого часу зараз. Так. Дякую вам за розмову і за роз'яснення нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».